На 7 міні-майданчиках виставки у мистецькій формі продемонстровані основні екологічні проблеми сучасної України та її південного регіону. Це візуалізовані особливості використання у щоденному житті фосфатів, забруднення атмосферного повітря, споживання неякісних продуктів харчування, засилля у побуті пластику, засміченість довкілля, проблема браконьєрства. Відповідно, запропоновані 7 практичних кроків, котрі може зробити кожний громадянин, аби все це подолати. Це наш інтерактивний стенд, який є і фотозоною, тому що дуже багато людей люблять тут фотографуватися. Ми так його і створили. Він присвячений фосфатам. На ньому ми можемо побачити, скільки фосфатів було минулого року скинуто прямо до Дніпра. Бачимо, скільки від заводів пішло, скільки від ЖКГ пішло. І ми бачимо там, що ми можемо зробити. Ми хочемо сказати про те, що у нас металевий пил вже всюди. Ми ним дихаємо, ми його споживаємо. Це вже проблема номер один у Запоріжжі, зокрема. Назва цього стенду – це «Пакет не потрібен», робоча його назва «Кульки мої тихі». Це наша з вами реальність, це те, що ми з вами бачимо майже не кожного дня, особливо десь по посадках. І ми хочемо сказати цим стендом, що люди добрі, давайте вже шукати заміну цим пакетам. Більше того, вона вже знайдена. Давайте переходити на багаторазові турбіни. На цьому стенді так само написано, що ми можемо з цим зробити. Скільки в нас уже пластику, скільки у нас пакетів. Чи ви знаєте, що у нас стільки пакетів, що ми можемо 4 рази обгорнути земну кулю. І з цим треба щось робити. І ми знаємо, що саме. Виставка стала завершальним етапом у проєкті «You Can Ukraine». Їй передував період громадських обговорень екологічних проблем, пошук шляхів їхнього вирішення та залучення для цього ініціативних людей. Перший напрямок – це робота з громадськістю і проведення адвокаційної кампанії. Це були проведені воркшопи, тренінги і була безпосередньо розроблена у кожному місті адвокаційна кампанія по тій проблемі, яка найбільш актуальна для конкретного міста. Другий напрямок було – це робота громадськості і бізнесу, тобто їх співпраця. А також були представлені ті екоініціативи, які вже впроваджуються на сьогодні або в Україні, або в країнах Європи. Напередодні виставки українські підприємці представили на конкурс свої еко-ідеї. Сьогодні під час її презентації переможці отримали сертифікати на реалізацію власних ініціатив. У Запоріжжі це 20 приватних компаній. Вони планують створення велопарковок, збирання та переробку використаних паперових стаканчиків, шкільних зошитів, батарейок, встановлення датчиків вимірювання якості повітря, організацію екотурів для дітей та дорослих, створення екомуралів. Наша ініціатива – збирання та утилізація використаних батарейок. Першою скринькою, в яку ми зберемо 10 кілограмів цих батарейок, зможемо зберегти 8 квадратних кілометрів землі від токсичного забруднення. Цю скриньку ми передамо в Румунію на завод із переробки та утилізації подібних відходів. Ми намагаємось залучити людей для сортування вторинної сировини. Для цього ми створили приймальні пункти, плакати. Там, де ви їх побачите, є сортування. Приносьте сировину. Ми її віддамо на переробку і давайте тримати наше місто в чистоті. Проєкт «You Can Ukraine» реалізується у 4 містах України. Крім Запоріжжя, в Мелітополі, Бердянську та Херсоні. Запорізька виставка триватиме до кінця цього тижня. Галерія Іонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.